Я не знаю, хто я. До цього часу не знаю, хто я. Багато часу провожу в майстерні і займаюся своєю улюбленою справою. Недавно почала вести блокнот з замовленнями. Ну, він в мене, мабуть, вже другий рік. Лялькам 6 років займаюся блокнот, це і другий рік. Тобто в мене зараз там на рахунку 480. Ну, але в замовленнях можуть бути вже ж там, не знаю, і 10 лялечок, одна лялечка. Тобто я їх не рахую. Коли працюю на замовлення, то я налаштовую, що лялька належить вже власнику, і там вже якась буде його енергетика. Коли віддаю замовнику ляльку, він дивиться в пакетик з лялькою, а я дивлюсь в очі, щоб побачити там от ці мілісекунди, чи була та іскра, чи не була. Мені завжди це дуже важливо, щоб я потім додому могла піти з чистим серцем. Коли я вдома і коли я не на навчанні, то я провожу тут весь день. Я можу піти ранком сюди, там, не знаю, в годині 9-10. Я можу нащутися, як вже обід, там ліниво спущусь зробити чаю, принесу все сюди. І так і вечір, інколи засиджуюсь до ночі, тобто дуже багато часу, і не знаю, 70-80%, якщо я вдома, то я завжди тут. Ван Гог мій. Дуже хотіла передати схожість там, з його автопортретів, і це було, планувалося на подарунок, потім я зрозуміла, що я, він якось такий мій, і я не можу з ним попрощатися. Були дивні замовлення, там мені треба серйозний вираз обличчя, ну це ж буде там, не знаю, пірат. Ні, якщо вона не буде посміхатися, ну вона не нестиме якоїсь тої такої іскринки. Типу навіть суворі образи, там образ рок-виконавця, типу він якось, не знаю, стає милішим і в своєму стилі, навіть попри те, що він має бути класним і суровим. Це одного дня йшла по лесі Українки і, ну, загалом дивлюсь, мої ляльки на столику стоять. Я не знаю, в цей момент мене чогось не виникло там радості за цю жінку. Просто якось так, як то моє поцупили щось і кажуть, що це їхнє. Того, що я підійшла з нею порозмовляти, я хотіла, напевно, запитати там історію виникнення, чи там, може, не знаю, якось спровокувати, похвалити. Але я підійшла до неї, і в неї був настільки злісний вираз обличчя, і взагалі все, що мене, я змогла себе видушити тільки, скільки коштує, і вона так мені з львівським акцентом сказала 50. Це було років 4 тому. Тобто це перша якась така, думка виникла, що якось, як це патентується, як це зареєстровується, що це щось чиєсь. Не хотілося, щоб плутали, можливо, щоб якось знали, що я це я, хоч вони в мене такі, але це щось моє і інше. Для мене це все. Це мій настрій, це мій день, це я сама. Попри те, що якби я їх роблю, то ляльки роблять мене, вони формують мене такою, як я є, від якоїсь замкнутості до більшого спілкування з людьми, до пізнавання чогось нового, тобто мати свою улюблену справу, це, мабуть, синонім до слова «жити».